Розкажіть мені про свій шлюб. Я можу в деталях описати цей шлюб. Хіба на мої спогади можна покладатися? Про те життя. Неможливо передбачити, куди воно заведе далі. Це ж я. Я такий був у універі. А тепер ви конструюєте історію. Як у кіно, скажіть, її б зіграла молода Наталі Портман.